Вітаю вас! Ефір АТВ продовжить програму «Сумдепу онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з останніми подіями в житті Сумського педагогічного університету. Сьогоднішню програму ми почнемо на сумній ноті. 9 серпня на 73-му році пішов в життя один з найавторитетніших педагогів Макаренківської родини – колишній ректор університету професор Володимир Іваній. Ректорську естафету від Івана Тихоновича Качана він прийняв у 1996 році. Саме йому належало згуртувати колектив викладачів, співробітників і студентів на вирішення важливих завдань, що стояли перед тодішнім педагогічним інститутом, спрямувати зусилля на підвищення його статусу, на покращення як кількісних, так і якісних показників роботи. І це завдання Володимир Степанович виконав на відмінно. Адже 6 жовтня 1999-го згідно з рішенням Кабінету міністрів України, Сумський державний педагогічний інститут імені Макаренка підвищив свій статус до рівня університету, і ця подія стала закономірним підсумком плідної багаторічної роботи колективу закладу вищої освіти на чолі з Володимиром Іванієм. Залишивши ректорську посаду у 2005-му, кандидат технічних наук, професор, заслужений працівник освіти України Володимир Іваній продовж 9 років очолював кафедру фізики. Він нагороджений грамотою Верховної Ради України, медаллю «Антон Макаренко», удостоєний найпочесніших університетських звань, за заслуги перед колективом університету, заслужений і почесний професор СумДПУ імені Макаренка, почесної відзнаки Сумської міської ради за заслуги перед містом другого ступеня. Його любили і поважали. Його шанобливо згадуватимуть численні друзі, колеги, кілька поколінь вдячних учнів. Тринадцятого серпня офіційно стартувала вступна кампанія. Приймальні комісії закладів вищої освіти України почали прийом документів у абітурієнтів 2020 року. Сумський державний педагогічний університет, який минулого року відзначив свій 95-річний ювілей, традиційно готує фахівців з широкого спектру дисциплін педагогічної, соціально-політичної, історичної, правової, філософської освіти, іноземної та слов'янської філології, природничих, фізико-математичних, системних наук та кібернетики, фізичного виховання і спорту, здоров'я людини, фізичної терапії, хореографії, музичного і образотворчого мистецтва, а також менеджменту і туризму. У структурі педагогічного університету, який понад 60 років носить ім'я одного з найвидатніших педагогів сучасності Антона Макаренка, 4 навчально-наукових інститути – 3 факультети, що пропонують абітурієнтам 2020 року вельми широкий спектр 44 спеціальностей, за якими в Сумському педагогічному університеті готують здобувачів вищої освіти. Серед них декілька нових, унікальних для північно-східного регіону України, ліцензії на викладання яких вже мають профільні факультети і навчально-наукові інститути. Звичайно, є певні організаційні і суто технічні проблеми з прийомом заяв від абітурієнтів, які вперше беруть участь у вступній кампанії. Але доброзичливі і уважні члени приймальної комісії з розумінням ставляться до всіх, допомагаючи кожному. Вже перші години прийому документів до СумДПУ, за словами начальника Центру професійно-кар'єрної орієнтації та вступу на навчання Яни Леоненко, свідчать про те, що профорієнтаційну роботу викладачі Сумського педагогічного університету провели якісно і ефективно. У Сумському державному педагогічному університеті імені Антона Семеновича Макаренка розпочалася вступна кампанія. Хочу зауважити, дивлячись на кількість абітурієнтів, які сьогодні прийшли до нашого університету, що профорієнтаційна робота пройшла на високому рівні. Вже позаду вступні випробування для бакалаврів на основі повної загальної середньої освіти, хто має пільговий вступ. Також ми провели творчі конкурси для спеціальностей, які передбачають складання їх, а це спеціальності 0,17 – фізична культура і спорт, 0,23 – образотворче мистецтво, 0,25 – музичне мистецтво, 0,24 – хореографія. Хочу також зауважити, що в порівнянні з минулим роком це значно більша кількість абітурієнтів, які хочуть вступати до нашого університету. Вступна кампанія в цьому році розпочалася з 13-го. Серпня і завершиться подачею документів 22 серпня. На сьогодні наш університет активно допомагає абітурієнтам в поданні електронних заяв,
консультує, допомагає. Молодші спеціалісти також в нашому університеті вже сьогодні подають документи. Попереду в них будуть вступні випробування. Наш університет пропонує абітурієнтам складати вступні випробування в змішаній формі, тобто аудиторно і дистанційно, для того, щоб не допустити поширення коронавірусної хвороби, і всі наші абітурієнти, а також технічні секретарі, які приймають документи, були здоровими. Тим часом завершилася друга сесія проведення творчих конкурсів для тих абітурієнтів, які, маючи повну загальну середню освіту, здобуватимуть бакалаврський рівень освіти вищої на місцях державного замовлення. Конкурсна комісія, яка оцінює рівень підготовки тих, хто бере участь у творчому конкурсі за спеціальністю 025 «Музичне мистецтво», працює індивідуально з кожним майбутнім студентом. По достоїнству оцінять геть усіх – від вокалістів до інструменталістів. Перші мали виконати абсолютно різнопланові твори як з музичним супроводом, так і акапельно, співаючи мовою оригіналу класичних творів і українською. Більшість конкурсних балів від максимуму можливого абітурієнт може заробити за фахову майстерність, а решту – за теоретичну підготовку, яка включає слуховий аналіз, вміння відрізнити інтервали, певні акорди, лади тощо. Але досвідчені екзаменатори, серед яких доктори і кандидати наук, можуть і не вимагати останнього, якщо рівень підготовки абітурієнта не викликає жодних сумнівів. Що ж до інструменталістів, а тут, як ви розумієте, безліч напрямів, то для них пропонувалася програма творчого конкурсу з 4 творів. Перший великої форми, поліфонічний твір, а також 2 різнохарактерні п'єси, одна з яких українського композитора. Рівень підготовки абітурієнтів доволі різний – від випускників музичних шкіл до тих, хто самотужки опановував той чи інший музичний інструмент. Найголовніше ж – помітити у кожному ту саму Божу іскру, яка стане запорукою подальшого творчого зростання. Творчий конкурс з образотворчого мистецтва у повній тиші триває 3 години. За цей час вчорашні школярі, як випускники художніх шкіл, приватних студій, шкільних гуртків, так і ті, хто без кількарічних наполегливих занять мають певний дар, на аркуші ватману простим олівцем відображають нескладний натюрморт з кількох предметів. Досвідченими педагогами з вищими державними відзнаками професійної майстерності оцінюватиметься бачення абітурієнтом цілісної композиції з відповідного ракурсу, вміння певними майстерними штрихами підкреслити форму кожної складової, безпомилково визначити пропорції, вірно накласти тіні, не забуваючи при цьому про феномен золотого перетину. Словом, помічником кожного абітурієнта стануть творче натхнення, зосередженість, концентрація уваги і терпіння, що у сукупності зроблять вчорашнього школяра завтрашнім студентом. З наближенням вересня у студентів як нинішніх, так і майбутніх все частіше виникає запитання щодо термінів початку нового навчального року. Відповідь на нього дасть перший проректор університету професор Любов Пшенична. Серпень нас впевнено приближує до початку нового навчального року 2020-2021. В цьому році він буде нетрадиційним. Завжди до 1 вересня ми вже приймаємо свою макаренківську родину першокурсників, чи то бакалаврату, чи то магістратури. Але цей рік для них особливий. Тільки перше зарахування буде проведено 5 вересня на бюджетні місця. Але протягом вересня ще буде зарахування на місця комерційні, тобто за кошти фізичних та юридичних осіб. Для всіх інших студентів, які продовжують навчання, традиційно 1 вересня пролунає перший дзвоник і покличе їх до аудиторій. Але сьогодні ми ще знаходимося у стадії адаптивного карантину, який продовжується до 31 серпня. Сьогодні Сумська область знаходиться в зеленій зоні, то, мабуть, ми розпочнемо традиційний навчальний рік. Що стосується рекомендацій, які дає Міністерство освіти і науки, то ці рекомендації якраз дають можливість нам поєднувати традиційні форми навчання
з дистанційною освітою. У нашому університеті навчаються студенти з усіх куточків України та за кордону, з 12 країн. І, звичайно, що не кожен студент може сьогодні приїхати і продовжити навчання тут, в аудиторіях. Тому для такої категорії ми створюємо умови для того, щоб вони могли навчатися дистанційно. Тож, з 1 вересня ми чекаємо всіх наших студентів других, третіх, четвертих курсів та другого курсу магістратури, а також аспірантів і докторантів. А коли пройде зарахування першокурсників, ми обов'язково зробимо їм велике свято для того, щоб прийняти у дружну макаренківську родину. 13 серпня стартує вступна кампанія. Тож у мене є сьогодні нагода запросити всіх бажаючих вступати до найкращого в світі університету Сумського державного педагогічного університету, який носить ім'я славетного вчителя, славетного земляка Антона Семеновича Макаренко. Цими днями студенти Навчально-наукового інституту культури і мистецтв відзначилися на престижних міжнародних конкурсах в Чехії та Греції. Вихованець Олександра Ященка Петро Сорокін на міжнародному конкурсі Gold Europe Stars, який відбувся за підтримки Міністерства культури Чехії, удостоєний диплома першого ступеня. А це диплом за перше місце у номінації «Дует» міжнародного конкурсу «Мелодії моря» у Греції, який дістався випускницям Інституту культури і мистецтв Анастасії Старосельській і Світлані Якимовій. На завершення сьогоднішньої програми про спортивні успіхи студентів і випускників педагогічного університету. Магістрант Інституту фізкультури педагогічного університету імені Макаренка, гравець національної збірної України з футболу Олександр Зінченко – за версією порталу «Інстат» увійшов до рейтингу кращих і найкорисніших лівих захисників чемпіонату англійської прем'єр-ліги. У середньому він набирав трохи менш, аніж 300 балів, якщо бути абсолютно точним, то 293 бали у кожному матчі АПЛ. При цьому рейтинг визначався серед тих гравців, які за сезон відіграли за клуби не менш ніж 1000 хвилин. Зінченко розділив 6-7 позицію, а першу трійку сформували Ендрю Робертсон з Ліверпуля 331 бал, Маркос Алонсо з лондонського Челсі 328 балів і одноклубник Зінченка Бенджамін Менді 316 балів. Крім того, Зінченко на третьому місці за кількістю і точністю передач за сезон – 87% і 90% відповідно. Чернігів цими днями приймав змагання чергового етапу чемпіонату України з пляжного волейболу. У жіночому турнірі випускниця Інституту фізкультури Марина Гладун у парі з Дар'єю Ковальовою, рухаючись турнірною сіткою, виграла у двох партіях у чернігівчанок Валерії Довгошапки Євгенії Дегтяр, Марини Попель Світлани Шевченко з Маріуполя і житомирсько-київської пари Анна Шумейко Анастасія Нагорна. У напівфіналі у трьох сетах здолала спротив киянок Світлани Бабуриної Діани Луніної і лише у фіналі поступилася 0-2 сестрам Інні і Ірині Махно з Києва. Отже, черговий випуск програми «СумДПУ онлайн» добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі АТВ, аби ви були в курсі найцікавіших подій у житті сумського педагогічного. Бувайте!